Викуся, вставай сюда, файно. О, файно, рівно. Такой... Та не бій мене потім самим. Вставай тут, файненько, рівненько, рівненько. Рівненько. Зараз буде знімка. Так, чіс. Файно. Першим фотографуємося. Так. А я рихтую вам сюрприз. І зараз наші шановні дівчата і хлопчики, які мають наші обрання. О, а ми ще докупимо. А ви хочуть, хочуть, хочуть. Хочуть. Клади ногу на плечі. Файно, люкс. Фотографію, скоренько. А вони будуть зараз танцювати, і зараз по порядку. Перший виходить оцей мужчина, і зараз грає музика, і ти роздіваєшся, але танцюєш. Перше танцюєш, а потім роздіваєшся та файно. І кидаєш бубінь. Що? Oh, yeah.
І так, шановні дівчатки, хлопці, слухайте зараз мене уважно. Зараз
Ми граємо цей гарний такий танець, а ви зараз будете передавати тому, що ми вам дамо свої дамі. А руками брати не можеш. Якщо вона упаде, я вас буду карати. Забираю фан. А фан називається або галстук, або мобілку, або дома ви будете відпрацьовувати. І да? Зараз бере дружба? Ні. О, єс. Музика в студію. Поїхали. Файно. Добре. Файно. Єс. Класно. О. Я сейчас зараз притулю. Охрена, блин. Итак,
А зараз ми даємо собі тут. Стоп, тишина в залі. Стоп, стоп! Дівчата, я забув вам сказати. Ви так дуєте, то... А не треба. Легонічко. Так, легонічко. Та як ти зовсім ревніш? Отак само дуєш супілочку. Легонько, на крайчик. Тишина в залі. О, молодець! Забивай! Та не піддарай так. Вже так хочеш на голову. Добре, руками не можеш брати, я казав. Єс! Балки засунула! Стой! Тихо! Молодець! Ви мене всі зрозуміли, класно, ні? Вау! Є! Є! Давай, давай, каже, є! Щось чує! Наше чує! Тримай! Стоп! Стоп! Дуй. Тишина, бо я не буду чути. Стопка працює! Молодець! Дівки, ви щось вивчили всі в музичній школі, чи що? Тобто, дівки! Ніхто не гризе, бо не можеш ніхто гризти. Жити. Крізі, воно паде. О. Стоп. Дуй, міцько. Тихо. У тебе сюди кнує щось клепою. Дуй. Молодець. Супер. Ти на музичі сіду вчила. Ще раз попробуй, ще легонько будеш лати. О, бач? Оп! Єс! Ми тебе навучили. Дві школи до мене на дві години, і ти будеш грати. Крізі піші, ти тут зі скоботі шлаю, так? Добре! Вау! Хто тобі не в аптеці? Як в аптеці? Класно! Стоп! Тихо! Молодець! Файно! Всі дівки зверху участь у музичній школі, ти знав. Константинко просто все пробує. Так. О! Що, не можеш запхати, ти що? Вау! Стоп! Тихо! Дуй! Кажи, дуй! Молодец! Класно, запихай! Єс! Yes. Все, добре, вам хапнуло! Стоп! Тихо! Вісі! Взяла палець, поставила на дірку і хоче грати. Як тебе грати? Я не можу.
Короче, тихо. Хай у меня! А что ты не поешь? Через зубы выкладываешь. Потихоньку, потихоньку. Ходи до мене, Антониш, ти десь із фола загладіла. Дай. 100%. Я ще ніколи не бачив, де всі дівчата, яке я їм показав, де класно всі. Зікальна школа. А хто вас? Який він був на чверті? Антониш вас викладається? Антониш, ти що навчив їх всіх грати чи що? Та яка пет. І так, хлопчики, я розумію всі папірчики. Так, хлопчики, слухайте мене зараз до уваги. Зараз ви робите отак. Отакого присідаєте, як я. Вже присіли всі на цепочках і такого, як я. І тримаєте двома ручками карточку до того, що я вам дав. Ту карточку злопали, бо всі. Тримай, дай ставити нічого. Це нормально, зараз сіно дивити позовні. Злопали, бо всі. І так, взяли зубочистки, зуби, зараз буде грати музика, поки музика не стане, будуть цюкати. І так, всі готові? Поїхали! Давай, працюємо! Давай, давай! Най, це не треба, це не треба. Давай, давай, працюємо! Вау! Давай-давай, я все сидів, давай-давай-давай-давай! Тримай! Пишіме! Пишіме! Працюєм! Працюєм! Кісо! Ще музика не стала! Так, тримай, так. Тримай, виходи. На середину. І третє місце, і дивити буде точно. І ще один пасик, четверте місце, ще один. У тебе таке дерево, але його чок пало. Я знаю, що на дерево. Ну, у тебе так би зябало, я не знаю, ти чим зябала? Зубочистку, а не руками. Боже борне, виходи сюди теж. Так, хлопчики. Раз, два, виходи. Це за корупція. Це не корупція, треба 4. Так, будь ласка, подримай. І так, зараз оці мої прекрасні козаки. Ви так балділи, я бачу, ви балділи страшенно. Балдіж і закінчила. І так, зараз, хлопці, ви підкочуєте штани вище колін. Лебеді, білі лебеді. І так, олені. І так, музика стоїла. Махаем крыло.
плачеш? Що плачеш? Чуп-чуп-чуп, молодець! Стресі, стресі! Файно! Крилами помахали так, файно! О, такий біг! Давай! Ого! Супер! А тепер ти береш його, цього дружбу, а ти береш оцього козака. Бери сюди. Нічого не... Бери його. І так, заробіт твоє, файно. Куди? Та куди, ставай коло нього, не бійся, що ти боїш. Файно стань. Вставай на бок. Тако як ти береш даму. Ну, ти береш даму, так? О, бери так його. Файно. Береш так. Файно. Та придулися тако до нього. Файно. Що ти боїш? Та не бійся, нічого ти мені зробиш. І так, і зараз цей танець ми даруємо вам. Самопридасним гуртом. О, давай. Вау! Диво грубенький, диво як файно! Плаває, диво! Як тілочка! Оу! Оу! Єс! Оу! Є! Настоящі лебеді! Люблюці! Файно! Все! Друзі, шановні наші прекрасні пацани, шановні наші дівчатка, ми дуже оплески нашим прекрасним дівчатам і хлопцям. Разом шановні прекрасні забави. Я дуже... Не лишилося ні одного фанта. Я думаю, хтось щось зароблю, щось буду мати. Ніфіга не принесу вдома. Жінка мене з дому ножене. Я думаю, щось сховаю. Бо якусь мобілку, або якусь цяпочку золоту. Я все люблю принести. Я шуткую. І так, шановні гості, а зараз для вас ми даруємо, для всіх гостей, цей чудовий день. Танцюємо і дякуємо за цю прекрасну.